Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви бачите мене вперше, то мене звати Оксана. І тут ми з вами говоримо про догляд за кучерами, обличчям, ну і трішки про життя. В цьому відео хочу поговорити з вами про фаворити косметики за літо, а саме про догляд за волоссям. Показати, чим я користувалася, що мені більше полюбилося. Всі засоби дуже класні, всі засоби просто, не знаю, 1000 з 10, тому що я використовувала їх на постійній основі. В общем, давайте все по порядку, поїхали. Так, і почнемо ми з вами з шампунів, але перед тим хочу внести таку невеличку ремарку, тому що більшість думає, що ті засоби, які я показую, підходять тільки кучерям. Насправді ні, засоби не діляться для кучерів і для рівного волосся, вони універсальні, можна використовувати як для кучерів, так і для рівного волосся, ви просто обираєте під свою структуру, враховуючи пористість і товщину. В чому ж тоді різниця? Перш за все в техніці, тобто ми по-різному миємо голову і волосся. Тобто рівне волосся, якщо у вас рівне волосся, ви вкладаєте його за однією схемою, навіть з тими самими засобами ми вкладаємо, у кого кучеряве волосся, або хвилясте волосся, прожамкуючими техніками. Це основна відмінність, ну і ще те, що кучерявим не завжди підходять силікони, гідрофобні силікони, які не розчиняються у воді. Це ключова відмінність і, в принципі, все. Тож всі засоби, які я вам сьогодні буду показувати, підійдуть також і для рівного волосся. А ще є такий нюанс, що кучеряві засоби, як правило, більш насичені маслами, протеїнами, зволожуючими компонентами, особливо якщо говорити саме про кучеряві бренди, то вони випускають от саме такі якісні, насичені засоби, насичений склад у них, тому дуже добре такі засоби будуть підходити для пористого волосся, якщо ви навіть його хочете розрівняти, або для фарбованого волосся, для пошкодженого волосся. Ну і в принципі, якщо вам потрібен такий більш насичений догляд, то всі ці засоби вам також підійдуть. Про шампуні. Цього літа в мене два фаворити. Один – це український бренд Marie Fresh, це була піар-розсилка Hydra Intense, лінійка їхня нова вийшла, вона саме влітку, вони надсилали мені піар-бокс. І шампунь з цієї лінійки мені дуже сподобався. Він класно очищає, при цьому не подразнює, не пересушує шкіру, не пересушує довжину і не викликає ніякого дискомфорту. Він підійде як жирному типу, так і нормальному типу, так і навіть сухому. Для жирного, звісно, я б його не рекомендувала на постійній основі, а краще чергувати з більш якимось таким сильним варіантом. Що ще хочу питати про цей шампунь? У мене його використовує чоловік, який на ретиноїдах, і в нього пересихає просто абсолютно все. Раніше він використовував такі, ну, чоловічі шампуні, добре очищаючі, зараз вони йому не підходять, вони одразу викликають лупу, і йому підійшов тільки ось цей шампунь, тільки на нього, в нього немає ніякої реакції, немає подразнень і сухості. Я його також використовую кілька разів на тиждень, дуже мені полюбився, дуже комфортний, непоганий такий приємний свіжий аромат. І дуже приємно, що це український бренд. Дійсно класний, якісний шампунь, прямо від душі рекомендую. Шампунь, який мені дуже сподобався, це бренд Lumin. Шампунь, взагалі, цей позиціонує себе як для чоловіків, точніше, бренд позиціонує себе як для чоловіків, але ми шампуні також не ділимо по якійсь гендерній ознаці, немає ніяких шампунів для чоловіків і для жінок, просто шампуні для чоловіків значно інтенсивніше і краще очищають, бо у чоловіків найчастіше трапляється саме жирний тип шкіри голови. Цей шампунь мені дуже сподобався, але не одразу. Як я вже сказала, його я замовляла на iHerb. Я не знаю, чи він зараз там є, тому що я читала десь, що його зняли з виробництва, чи зняли просто з iHerb, не знаю. В общем, він за першим разом піниться так собі, за другим уже піниться значно краще. Дуже гарно очищає, також не пересушує, не викликає ніякого дискомфорту. І найбільше він мені подобається за те, що він класно освіжає. От коли ви миєте голову, є такий дуже яскравий освіжаючий ефект, холодок на шкірі, і це просто капець як приємно. Особливо враховуючи, що я використовувала ці засоби влітку, коли була спека просто плюс 40, цей шампунь мені дуже якраз от прям рятував мене всі дні, тому що цей холодок залишається і після того, як ви помили голову шампунем. Ось так він виглядає. Тут невеликий об'єм, 275 мл. Просто обожнюю його, дійсно класний продукт. Підійде нормальному і жирному типу шкіри голови. Але якщо у вас прям дуже жирний тип шкіри і у вас, наприклад, шкіра жирніє
в той же день, ближче до вечора або на ранок другого дня, то, можливо, вам його буде недостатньо і також доведеться чергувати з якимось більш промиваючим шампунем. Мені його достатньо, мені він комфортний, і якщо він є на iHerb, я обов'язково буду його повторювати, бо він у мене вже майже закінчується. Класний продукт, обидва дуже класні. Ну, в общем, я сьогодні буду дуже багато разів казати класний, тому що всі продукти, правда, просто неймовірні. На етапі кондиціонування я найчастіше використовувала ось цей кондиціонер-маску від Davro. В неї такий фруктовий аромат, вона досить густа. Можна використовувати як маску, можна використовувати як кондиціонер. Тут просто нереальний склад. Тут жирні спирти, багато різних олійок, тут є протеїни. Після цього кондиціонера волосся класно зволожене, воно швидко розплутується, швидко утворюються водорослі, завиток гарно формується. І також завиток стає більш такий пружний, підкручений, і волосся дуже з ним наповнене, з цим кондиціонером. Підійте пористому, нетонкому волосю, пошкодженому, фарбованому, кучерявому, такому афрозавитку також підійде. А підійти практично всім структурам, окрім дуже тонкого і низькопористого волосся, може обтяжувати. Для решти структур прям супер продукт. Ще не можу не сказати про ось цю малютку також від Lumine з цієї ж самої лінійки. Це також дуже крутий продукт, але він має таке незручне пакування, він супер густий і його просто нереально дістати з цієї пляшечки. Якби от не цей нюанс, я б його замовила навіть попри те, що тут лише 100 мл, тому що він бюджетний, але працює краще багатьох засобів з люкс-сегменту. І я б сказала, чесно кажучи, він навіть не уступає Davro. Хоча цінова категорія в них абсолютно різна, тут також багато жирних спиртів, багато зволожуючих компонентів, протеїнів. Він дуже класно зволожує, розплутує, він підкручує дуже класно. І наповнює волосся, після використання волосся здається ніби більш щільним. Мені дуже сподобався цей продукт, але от те, що його незручно діставати, це прям дуже великий мінус. Ну і те, що його, здається, також зняли з продажу на iHerb, не знаю, подивлюся, якщо є посилання, я вам обов'язково його лишу в інфобоксі. Але, звісно, продукт дуже класний, аромат у нього специфічний. Покажу вам також улюблені лівіни. У мене за літо було два улюблених продукти. Ось цей лівін, лівін детанглер від бренду Flora Curl. Його я використовувала найчастіше, тому що він дуже класний, він працює в усіх комбінаціях, він працює з будь-яким стайлінгом. Якщо десь не дозволожилося волосся, він це класно виправляє, не обтяжує, ковзкий, розплутує, легко розподіляється. Класно зволожує, пом'якшує. Я не знаю, що ще про нього сказати, тому що це правда ідеальний кондиціонер. І я буквально за кілька місяців використала, мабуть, пів пляшечки, а з лівінами для мене це рідкість, тому що в мене їх багато. І це той продукт, який використовується дуже-дуже довго, бо ви його берете зовсім трішки. Це я використала вже практично половину, можливо, навіть більше, бо тут мені не зовсім видно, але баночка досить легка. А тому після закінчення я обов'язково буду замовляти собі ще, так як мені цей бренд полюбився, і серед їхніх засобів у мене багато фаворитів. Далі це крем стайлінг від Davro, його я також використовувала досить часто. Використовувала його соло часто, так як зараз мені хочеться якоїсь легкості в укладці, просто зволожити, пом'якшити і трішки підкрутити завиток. Я якось стайлінг зараз не дуже часто використовую, тому ось цей крем стайлінг заміняє мені і етап зволоження, і етап фіксації. Тут є полімери, тому він буде давати легку фіксацію. Він дуже гарно зволожує волосся, він також його пом'якшує, він мінімізує пух. Він класно формує завиток і підкручує його. А я не можу сказати, що в нього суперсильна фіксація. Абсолютно ні. Фіксація в нього легка. Але якщо у вас волосся не дуже довге, і в принципі завиток такий гарно сформований, десь приблизно завиток від 3B, то вам може вистачати і соло-фіксації від цього крема. Якщо завиток трішки слабше, то, можливо, доведеться додавати тампінку, чи мус, чи навіть якийсь гель. Він прекрасно поєднується з будь-яким стайлінгом, навіть прекрасно поєднується з іншими лівінами. Він не обтяжує, також дуже люблю цей продукт.
Він підійде для пористого, не тонкого волосся, а для фарбованого, пошкодженого, жорсткого. Він буде пом'якшувати, зволожувати і буде згладжувати пух. Також люблю і більш за все ще буду повторювати. Взагалі, в мене зараз багато кремів на тестуванні. Мені сподобався саме цей продукт, тому що це просто. Ви нанесли якийсь крем, він зволожив вам, пом'якшив, підкрутив, дав легку фіксацію, все, укладка готова, і ви просто йдете по своїм справам. І головне, що такі засоби не подовжують сушку. Тому що в мене сушка і так займає дуже багато часу, а коли я ще й використовую якісь комбінації, наприклад, там кастарди якісь, або гель плюс пінка, або гель плюс мус, такі комбінації можуть подовжувати термін сушки. Крема термін сушки не подовжують, і це прям супер класно. Мене це дуже сильно підкупає, що не потрібно витрачати багато часу на укладку, а просто наніс, і все класно. Серед гелів у мене також два улюбленці. Це бренд InnerSense. У мене I Create Volume. Він з протеїнами, знову ж таки, він також із зволожуючими компонентами. У нього фіксація від середньої до легкої, залежить від вашої довжини волосся. Якщо волосся довге, то, звісно, він вам соло не триматиме. Взагалі, фіксує він непогано. І що мені в ньому подобається, він класно підкручує, при цьому взагалі не забирає об'єм, а навпаки, завдяки своєму складу, він цей об'єм додає. От саме за це я цей продукт просто обожнюю. Як я вже сказала, не так часто використовую гелі, але коли використовую, рука в мене тягнеться або до ось цього InnerSense, або до Bonds Curl. У мене, на жаль, мініатюра, це вже друга, повну версію я поки собі ніяк не можу замовити з-за кордону, але буду обов'язково замовляти, тому що цей продукт мені прям також дуже сильно полюбився. Це крем-гель Bonds Curl, я тут десь вам ставлю фото, як він взагалі виглядає. Також легендарний продукт у бренда, просто їхній бестселер. Він зволожує, він гарно фіксує, фіксація у нього вже значно краще, ніж в InnerSense. Він також підкручує, він згладжує пух, після нього немає ніякої сухості, він супер простий у використанні, він комфортний. Дуже мені сподобався, і я його найчастіше, до речі, використовувала з ось цією пінкою від Flora Curl. І от в цій комбінації в мене виходили найкращі укладки, які трималися по декілька днів просто без рефреша. І раз ми вже з вами почали про пінки, коротко розповім про ось цю Flora Curl, тому що вона також попала в мій топ фаворитів. Вона дуже класна, вона не липка, вона комфортна у використанні, вона легко розподіляється, вона додає об'єм, підкручує, і навіть соло вона має непогану фіксацію. Це одна із небагатьох пінок, яка непогано фіксує. Тобто на мою довжину її соло вистачає. Якщо волосся довше, звісно, вона вам може тримати гірше. Працює з будь-якими комбінаціями, з будь-якими лівінами. Якщо хочеться просто якусь таку легку, об'ємну, природню укладку, я її наношу соло разом з лівіном від Flora Curl, і результат просто amazing. Або ж просто комбіную її з якимось гелем, і результат також виходить дуже гарний. У мене залишилося два продукти. Перше, це ось такий мус від Cruid Bad, і це просто відкриття цього літа, фаворит серед фаворитів. Це супербюджетний бренд, який з'явився в Ватсонсі. Це нідерландський бренд. Цей мус коштує десь щось там плюс-мінус 100 гривень, але яка ж з ним класна виходить укладка, я вам просто не можу передати. Якщо в мене збереглося відео, я вам десь тут вставлю, щоб ви подивилися на цей результат, бо він дійсно неймовірний, кучері дуже класно зафіксовані. У мене з ним укладка вистачає соло до наступного дня. Якщо у вас структура якась трішки відрізняється від моєї, довше волосся, важче, то, можливо, вам він не триматиме. Але він класно працює і на рефреш, і в перший день завиток дуже пружний, блискучий, такий рухливий, зволожений, гарно підкручений. Ну, я не знаю, що ще сказати про цю пінку. І до всього вона дуже комфортна у використанні, точніше він, бо це мус, це не пінка, це мус. Дуже комфортний у використанні, в нього піна не така супер щільна, вона така трішки повітряна, і через це легко розподіляється, з нею практично неможливо переборщити. Аромат тут такий нейтральний, але на аромати я не сильно звертаю увагу, саме в стайлінгах.
В общем, дуже рекомендую його спробувати, якщо ви зможете її знайти, тому що у Вавценці зараз її практично нереально знайти, саме цей мус, там ще є гелі також, але звертайте увагу, щоб вони були без сухих спиртів, тому що там є різні версії, є з хорошим складом, а є ті, які містять на перших позиціях сухий спирт, тому такі варіанти не беріть. А якщо ви бачите оцю пінку, дуже раджу її спробувати. І останнє – це спрей від Вей, спрей для формування хвилі, скажімо так. Я цим спреєм прожужжала вже просто весь TikTok, весь Instagram. Я просто закохалася в цей продукт. Він у мене йде як доповнення до фіксації. Тобто, коли мені хочеться посилити фіксацію завитка, при цьому не хочеться використовувати багато стайлінга, на допомогу приходить ось цей спрей. Я його просто після лівіна або після якогось муса чи геля розпиляю на мокре волосся прожамкою і все, і виходить магія. Але з ним легко переборщити, він може додати такий трішки склеєний ефект, тому будьте уважними. А взагалі спрей дуже класний, без силіконів, можна використовувати соло, можна використовувати в комбінаціях. Дуже класний продукт, обов'язково буду повторювати ще і забираю його з собою точно в осінь, бо це мій прям must-have. Ось такі фаворити в мене за це літо, їх, можливо, не так багато, як хотілося б, але ці засоби прям топ, і я точно буду їх повторювати, бо вони коштують кожної своєї гривні, відпрацьовують просто свою вартість наповну. Обов'язково пишіть в коментарях свої фаворити, що вам подобалося цього літа, які засоби, що обов'язково будете повторювати. Підписуйтеся, лишайте свої вподобайки і до зустрічі в наступних відео!